Вітаємо вас на нашому занятті. Давайте ми на початку помолимося, будемо продовжувати вивчати послання до римлян. Ти наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, Господи, за цей час в Твоєму Слові. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою присутність в нашому житті. І ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти зараз навчав нас, наповняв нас, Господь, дай нам пізнати Тебе, побачити, Господь, Тебе, збагнути Твоє серце, Твій розум, Господь, дай нам бути навченими Твоїх доктрин, Господь, і просимо Тебе, Господи, щоб Ти працював Духом Святим через Твоє Слово в наших серцях і перетворював і змінював нас на Твій образ, Господь, так як ми на цій землі є Тобою поставлені саме для того, щоб відображати Твого Сина, Господь, щоб Ти працював у нас. Просимо Тебе, благослови зараз нас, благослови ритм, благослови їхню ситуацію там, покриє Господь там і дай Твоє вирішення, Господь. Просимо Тебе, щоб Ти відремонтував все, що нам потрібно, Господь, по Твоїй благодаті. Молимо з Твоє святе ім'я, Господа Ісуса Христа. Амінь. Ми з вами знаходимося в Римлян на другому розділі. І, напевно, ми сьогодні розглянемо починаючи з 5-го вірша. І тут написано таке: «Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками». І тут таке цікаве, власне, місце, про яке говорить апостол Павло. І в зв'язку з тим ми можемо тут, власне, пороздумувати про те, наскільки Бог благословив і вивищив людину порівняно з усім іншим створінням. Йдеться про дар вільної волі. І, власне, через те, що людині був даний дар вільної волі, і через те, власне, має місце суд, і, на жаль, ми бачимо, що через те, що людина отримала вільну волю, є, на жаль, такий наслідок, який ми бачимо, про який тут говорить апостол Павло, в людині, взагалі, в особі, як в такому феномені створіння Божого. Є жорстокість, бачимо, що тут написано в 5-му вірші, є жорстокість і ще є нерозкаяність серця. І насправді такі, дуже такі серйозні речі, про які тут говорить апостол Павло. І людина, як найвище творіння Господнє, ми бачимо вже починаючи з самого початку Біблії, і я би хотів би зараз відкрити книгу «Буття», 4-й розділ. І тут є історія про двох братів, про Каїна і про Авеля. І тут, власне, говориться, наскільки, незважаючи на те, що людина мала можливість бути навченою, людина мала можливість мати розуміння Бога, незважаючи на те, є завжди такий варіант, що людина, вона може обрати гріх, вона може вибрати жорстокість і нерозкаяність свого серця, і бунт, і відповідно ставати в опозицію до свого Творця. Хоча, якщо ми, ну, так поміркуємо, навіть чисто логічно, ну, який сенс створінню, якого Бог створив, щоб його любити, ставати в опозицію до свого Творця. Ну, практично, якби в якоїсь такої серйозної логіки в тому не простежується.
Але, на жаль, така річ, вона, власне, відбувається. Ми бачимо це, по суті, з самого початку, з буття третього розділу. І в зв'язку з тим можна побачити такі певні речі і можна дечого навчитися. І, власне, те, що ми в нашому служінні, в нашій церкві навчаємося, і те, що ми проповідуємо, власне, воно є цінне. Чому? Тому що це не є просто якась філософія, це не є просто якісь оповіді теоретичні, але це, власне, є для того, щоб ми могли практично застосовувати ті речі, які ми читаємо в Біблії, через об'явлення Святого Духа, через те, як Бог нас навчає, а ми внутрішнюємо Його Слово. І ми змішуємо Його з вірою, і таким чином Святий Дух навчає нас певних речей. Тому що навіть, скажімо, якщо згадати про Адама і Єву, тут насправді є дуже багато чому навчитися. І, зокрема, можемо побачити після того, як Адам і Єва зрішили, то ми можемо прочитати про це, що розмову Бога з людьми і із сатаною, зі змієм. І з 10-го вірша можемо прочитати. А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався». І ми одразу розуміємо, ми одразу бачимо, що щось відбулося не те, щось відбулося не так, щось пішло взагалі інакшим способом, ніж було перед тим. Тому що ми ніколи не зустрічаємо такої речі раніше, ну і фактично такого не було, щоб Адам боявся Бога. Але тут ми бачимо, що появляється страх через той гріх. І ми бачимо, що насправді непослух до Бога, непослух до Божого Слова, він насправді породжує дуже багато різних проблем насправді в житті віруючого, в житті християнина. І ми бачимо тут так чітко, що в Адама виникає страх. Адама виникає страх перед Богом. І це був неправильний вид страху. Це не був страх Господній, про який ми читаємо в притчах, наприклад, або в псалмах. Але це був страх через почуття вини. Це був страх через непослух, який він скоїв. І в зв'язку з тим, знаючи Божу всесильність, знаючи Божу всемогутність, він тепер боїться Бога. Але ми можемо подумати таким чином, що для нас насправді це не є правильний приклад. Як поводить себе тут Адам, для нас це не може бути правильним прикладом. Це є навпаки такий антиприклад, як віруючий може себе поводити. Тому що якщо віруючий зрішив, якщо віруючий впав, то в першому Івана апостол Іван навчає, що коли ми визнаємо свій гріх, то Господь є вірний і праведний, щоб очистити нас і нас звільнити від усієї неправди. Тобто, коли я грішу, коли я роблю щось не так, Бог очікує від мене не того, що я буду ховатися від Нього десь там в кущах, так як робив це Адам. Але Бог очікує, що я прийду перед Його обличчя. Так, звичайно, я можу бути з цього приводу невеселий, можу бути сумний, і це нормально, це є добре, що є сум, що коли є смуток, коли я згрішив, це є добре. Але я приходжу перед Боже обличчя, і я визнаю свій гріх. А там ми бачимо, що він тут не робив такого, він навпаки, він якось намагався, грав незрозумілу гру. Це, скоріш за все, що, могли би більше пояснювати світські психологи, що робив Адам. Але насправді це все не має ніякого значення. В чому, як то кажуть, колупається світська психологія. Тому що жодна людина не може змінити істини. Жодна людина не може змінити правди.
І як би людина би не намагалася, які би вона не придумувала різні правила, які вона би не придумувала різні кроки, один, другий, третій, четвертий, що потрібно зробити і так далі, тому подібне, жодна людина не змінить істини, жодна людина не змінить правди. А правда, власне, є в тому, що Адамові належало покаятися і прийти до Бога як до того, хто може пробачити його, хто може його зрозуміти. І ми бачимо, що у випадку Адама так не сталося. Ми бачимо, що він сховався. І як ми вже говорили, це для нас є таким антиприкладом. І далі Господь продовжує говорити, хто сказав тобі, що ти нагий в 11-му вірші? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів тобі, щоб ти з нього не їв? І очевидно, що Господь знав, що Адам їв з того дерева. Але ми бачимо знову Божий принцип, ми бачимо, як Бог поводить себе з людиною, як Бог себе поводить в спілкуванні з нами. Його серце є, власне, в тому, щоб ми визнали свій гріх, щоб ми не ховалися, якщо ми зробили щось не так, якщо ми зрішили, щоб ми не ховалися, але щоб ми визнали перед ним те, що було неправильно. І далі він говорить, Адам відказав, жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. І ми бачимо знову таку наступну неправильну рису поведінки в Адамі. Адам з однієї сторони, якби перша річ це те, що він, власне, знову продовжує не визнавати свого гріха. Він далі продовжує його не визнавати. Він хоче сказати тим, що в певній мірі, скажімо так, Бог є винен в тому, що Адам зрішив. А тут найближче хто? Жінка винна там. Бо, очевидно, жінка мені подала цей плід, і я їв. Ми не бачимо тут слів розкаяння, покаяння, ми не бачимо, що Адам би сказав, що так, Боже, я зробив зле, я зрішив проти тебе, я не послухався твого голосу, тому що ти сказав мені, то твій наказ був, щоб я не їв з цього дерева, цього плоду, і не уточнювалося, чи жінка тобі той плід подасть, чи ти сам підеш, наприклад, тобі щось в голову прийде, і ти сам захочеш щось з'їсти, підеш собі зірвеш. Бог про це не уточнював. Бог просто сказав, що він з того дерева не їв. І немає значення, хто подав, як подав, чому ти це зробив і так далі, і тому подібне. І це, власне, теж є такий хороший принцип для нас, тому що є певні речі, з Богом є певні речі в Божому Слові, які є так і амінь. І ми не можемо піддавати їх сумніву. Ми не можемо піддавати їх сумніву. І якщо ми піддаємо їх сумніву, ми тим самим даємо місце для сатани. Тому що він є тією особою, яка піддає взагалі Бога сумніву. І він хоче поставити, власне, ті великі знаки запитання. І коли ми раніше могли би прочитати, тут було описано з першого лиша, коли змій прийшов до Єви, то він, власне, почав з тих таких великих знаків запитання стосовно того, що Бог сказав, стосовно того, чи Єва правильно зрозуміла, що Бог сказав. І це теж є його, до речі, така територія. З тим треба бути дуже пильним і з тим треба бути дуже уважним, тому що, скажімо так, між нами, як ми приймаємо Слово, і між Словом, між Богом, який до нас говорить, може бути якась така певна, можливо, такий певний простір може бути. І сатана, він так хоче свої хвилі створити на тому просторі, щоб ми, наприклад, зрозуміли щось не так, насправді, як Бог сказав. Щоб щось перекрутити, щоб ми почули навіть щось не те, насправді, що Бог хотів, щоб ми почули. Тому то, насправді є важливо впильнувати за тим, як ми слухаємо. Насправді то є важливо. І далі написано, що Господь промовив до жінки в 13-му вірші, і він сказав, що це ти наробила?
А жінка сказала, зміст покусив мене, і я їла. І ми бачимо, що Єва, вона теж приймає таку хибний стиль поведінки, як і Адам. Вона теж приймає такий неправильний стиль поведінки. Вона не розкається в тому, що вона, в тому, що вона зробила. Вона не просить прощення перед Богом в тому, що вона зробила. Але вона вказує на змія. Вона вказує, що змій спокусив мене, і я їв. І знаєте, це такий насправді важливий такий пункт в тому, що Єва в даному випадку, коли вона це говорить, вона розуміє, що було, що це була спокуса. Це була спокуса, тому що вона каже, що змій її спокусив. І для віруючого є дуже важливий і цінний такий урок з цього, щоб не знаходитися, щоб усувати себе з місця спокуси. Щоб усувати себе з місця спокуси. Тому що коли ми дивимося на речі, на ті, які ми не мали би дивитися, коли ми знаходимося серед тих людей, серед такого суспільства, там, де ми б не мали би знаходитися, тоді приходять ті спокуси. Тоді приходять ті спокуси. І спокусами ще є така дуже цікава річ. Ісус Христос говорить в Євангеліях, Він каже, що це неможливо, щоб спокуси не прийшли. Він каже, це є неможливо, щоб спокуси не прийшли. І ми, як віруючі, як християни, так чисто природньо в своєму мисленні, для нас би самим найкращим варіантом би було, щоб ті спокуси просто не приходили. Ну правильно, спокуса не приходить, ну і все в порядку. В мене якби немає мотиву, немає приводу для того, щоб зрішити проти Бога. І це чудово. Я якби почуваюся на комфортно, почуваюся неспокійно. Але насправді Ісус Христос говорить, що насправді неможливо, щоб спокуси не прийшли. І спокуса, вона також має певну ціль, вона також має певне місце в житті християнина. Але однозначно спокуса не приходить для того, щоб ми впали. Спокуса не приходить для того, щоб ми впали, для того, щоб ми піддалися спокусі і тим самим відійшли від Бога, тим самим розірвали спілкування з Богом, тим самим збудували якусь стіну між нами і між Богом. Не для того спокуса приходить. Але спокуса насправді приходить для нашого зросту, щоб ми могли навчитися, як їй протидіяти, щоб ми могли навчитися, як їй опиратися. І в посланні до Якова є написано, що сатана ходить, як крикаючи лев, шукаючи пожерти кого. Але ви опирайтеся йому. Ви опирайтеся йому, будучи тверді у вірі. Опирайтеся йому, будучи тверді у вірі. І написано, наблизьтесь до Бога, тоді й Бог наблизиться до вас. Утікайте від спокуси. Утікайте від спокуси. І далі ми читаємо, що Бог говорить до змія в 14-му вірші, і він каже, до змія сказав Господь Бог, за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш прозувати і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І це таке дуже насправді серйозне прокляття. Дуже серйозне прокляття. І очевидно, ми бачимо з того, що тут говорить Бог, що очевидно, змій не плазував до того часу. Змій не плазував. Тому що в нашому розумінні, коли ми чуємо слово змій, для нас вже очевидно, що то є така, ну, така тварюка, яка повзає весь час по землі. Ну, вона, по суті, нікуди більше, ну, так, є якісь там дереволази, можуть піднятися там на дерево, вилізти, є таке. Але, скажімо, більше ніяким чином, крім плазування, змій пересуватися не може. Очевидно, що до того часу змій міг пересуватися інакше. Не вказано в Біблії докладно як, але очевидно, що ну, це мало місце. І
для самого сатани, для самого змія, це насправді було таке дуже серйозне прокляття, що він мусив тепер після того, він мусив плазувати тільки, він тільки міг плазувати на своєму животі. Тобто це говорить про таке опущення, по суті. Це говорить про таке пригнічення, про прокляття, те, що, зокрема, думаючи таким чином, що через той гріх, який був вчинений, Бог сказав, що Адамові, що земля через тебе є проклята. Земля через тебе є проклята. І по суті той сатана, по суті той змій, він, будучи сам проклятий, тепер плазує по тій проклятій землі. І тут таке, ну, таке прокляття в множині. Таке є прокляття в множині. І для нього, я думаю, це було насправді таким серйозною поразкою, таким серйозним ударом. Крім того, 15-му вірші, Бог говорить зразу таку дуже цінну річ, обітницю свою, і він каже: «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою». Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. І цікаво, що Бог говорить, що він покладе ворожнечу. Що він покладе ворожнечу між людиною і між змієм, між сатаною. Між людиною і між сатаною. І говорить далі, що воно зіте тобі голову, а ти будеш жалити в його п'яту. Тобто Бог вже на самому початку він дає обітницю Месії, він дає обітницю Христа, який переможе сатану. І також він говорить про те, що він кладе ворожнечу між людиною і між сатаною. Тобто можемо подумати таким чином, що через те, як... Тому що, скажімо, що зробив сатана? Сатана зневажив Бога, тому що він піддав його слово сумніву, він піддав його навчання сумніву, і він в зв'язку з тим спокусив людину як вінець Божого творіння, для того, щоб людина не послухалася Бога в тому. Але дивіться, що робить Бог. Бог обертає то прокляття, він обертає на благословіння. І він робить все в згодньому напрямку. Абсолютно не так, як того очікував сатана. Абсолютно не так. Він розраховував на те, що таким чином він зможе перемогти людину, що він може її принизити і тим самим кинути виклик Богові, тим самим кинути виклик Отцеві. Але Бог через свій необмежений задум, він робить зовсім навпаки, він робить так, що людина тепер стає над сатаною, і вона йому стирає голову. І вона стирає його голову. Тобто Бог дає нам насправді авторитет через Духа Святого, через Ісуса Христа топтати, як написано в псалмах, того крокодила, того вужа. І це є сатана, це є власне той змій, який спокусив перших людей. Але Бог дає нам той шанс, Бог дає нам ту можливість перемагати і бути переможцями в Ісусі Христі над дияволом. Але звичайно, що разом з тим, в 16-му вірші ми далі бачимо, в 17-му, через той гріх, через той непослух, які зробили Адам і Єва, на них приходить дисципліна, на них приходить Боже дисциплінування на них приходить. І це, до речі, є, ну, скажімо, це є невід'ємна складова, коли людина грішить. Це невід'ємна складова. І ми читаємо 16-й вірш, він говорить: «До жінки промовив, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твої, а він буде панувати над тобою». І ми бачимо, що насправді це всі речі, власне, так і відбуваються. І,
І це прийшло, власне, через те, що дєва не послухалася Бога. І Бог сказав, що ти будеш в муках народжувати дітей. Для Бога не було ніяких проблем зробити таким чином, щоб діти народжувалися легко, щоб не було мук, щоб не було страждань. Але через те, що Єва це зробила, через той її послух, ми бачимо, що це мало наслідком. А до Адама в 17-му вірші Бог сказав, за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Проклята через тебе земля, як ми вже говорили, що таке подвійне прокляття, як Бог прокляв сатану, щоб він повзав на своєму череві по цій землі, по проклятій землі. Він сам є проклятий, він повзає по проклятій землі. І написано далі, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Терниною осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. І насправді серйозні наслідки. І ми читаємо про те, що далі Адам і Єва, вони були вигнані через той гріх, вони не могли вже знаходитися в Божій присутності, вони не могли залишитися в тому Едемському саду, який Бог приготував для них, який Бог для них створив. Вони не могли там залишитися, тому що через той непослух і через той гріх, який мав там місце, який там стався, і через це, насправді, світ Адама і Єви так досить серйозно змінився. І в плані, скажімо, як це було по відношенню до Бога, звичайно, що Бог всі ті речі передбачив, і Бог знав, що все це станеться таким чином. І це сталося, власне, з того, як ми почали. Це сталося через те, що, насправді, Бог створив людину із даром вільної волі. І це було, власне, їхнім вибором. Це був хитрий вибір. Це був неправильний вибір. Це був, взагалі, постріл не в ту сторону. Але ми бачимо, що через те рішення, яке вони прийняли, вони, відповідно, мусили пожати те, що вони посіяли. І далі, коли ми дивимося на їхніх дітей, дивимося на Каїна і на Авеля, ми бачимо, що насправді, так як ми тут читали, що в Римлянах 2 розділі 5 вірш написано, через жорстокість свою і нерозкаяне серце свого збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному піддасть за його вчинками. І коли ми говоримо про жорстокість і про нерозкаяне серце, то дуже, насправді, таким прикладом в цьому є, власне, Каїн. І коли ми говоримо про Каїна, насправді можна про Каїна, про Авеля, особливо про Каїна, ми можемо, насправді, про багато таких різних речей з вами подумати. Насправді, Каїн, він, ми читаємо в 2 вірші 4 розділу, а далі вона породила брата йому Авеля, і був Авель пастух отари, а Каїн був рівник. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. І ми бачимо перша річ, про яку написано, про що написано про Каїна. Перша річ – це те, що Каїн був рівник. І ми, в принципі, що можемо сказати? Щось в тому погане є? Ну, в принципі, нічого в тому поганого нема. Хоча, звичайно, я думаю, що Каїн, в принципі, мав знати від своїх батьків
про те, що через гріх Адама і Єви, через гріх його батьків, земля є проклята. Земля є проклята. Але разом з тим Бог сказав, як ми тільки що прочитали в 3 розділі, написано, що в 17 вірші: ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Вона буде родити тобі тернину і осот. І в принципі Каїн якби розумів це, але він був рівником, тобто він працював на тій землі, він вирощував свої рослини. І далі ми читаємо про те, що в 3 вірші, що сталося по деяким часі, приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. І власне те, що ми бачимо про Каїна, що жертва була від землі. Жертва була від землі. Земля, як ми вже ще раз повторили, вона є проклята. Вона є проклята. І очевидно, що Каїн, однозначно, що він мусив знати від своїх батьків про те, що жертва не, що для Бога вгодною є жертва. Не, Бог не може прийняти жертву від проклятої землі. Бог не може прийняти жертву від проклятої землі. Що для Бога жертвою мало бути насправді тварина. Мало бути насправді тварина. Тому що коли ми читаємо перед тим, як вигнати Адама і Єву, для того, щоб покрити їхній гріх, і для того, щоб дати їм забезпечення, дати їм одяг, Бог мусив вбити тварин. І вони, власне, були покриті шкурами тих тварин, Адам і Єва. І та жертва, яку Бог зробив, це була, по суті, жертва за гріх. І, по суті, Бог показав їм приклад, яким чином вони можуть приносити йому жертви, і та жертва буде вгодна для нього. Але ми бачимо, що Каїн, він зробив зовсім іншу жертву. Він зовсім іншу жертву Богові приніс. І ми читаємо, що Бог не прийняв ту жертву далі. Ми читаємо, що Бог її не прийняв. Крім того, ми далі читаємо про те, що через те, що Бог не прийняв жертву Каїна, це мало, наслідком цього мала серйозна така злість з боку Каїна. Тому що ми читаємо, що його в 4 розділі, що його обличчя похилилось. Тобто обличчя людини хилиться у випадку серйозного гніву. У випадку серйозного гніву. Коли людина насправді почуває себе дуже такою роздратованою, дуже розлюченою. І це говорить про те, що насправді в серці Каїна вже відбувався, там вже раніше був запущений процес, який запустив змій, який запустив сатана. І той процес вже відбувався. Тому що ми знову можемо згадати і знову можемо змоделювати наступним чином. Якщо припустимо, Каїн і Авель приносять жертву. Вони обидвоє, скажімо так, мають смиренне серце перед Богом. Ну, так, припустимо, обидвоє мають смиренне серце перед Богом. Якщо Бог не приймає жертву Каїна, а приймає жертву Авеля, то Каїн, який би зробив з того висновок? Він би подумав таким чином, що напевно насправді він щось зробив не так. Що насправді, напевно, він помилився, і якщо ця жертва не є вгодна Богу від землі, а жертва мого брата вийшла вгодна, то значить це є властива жертва. Правильно? Mm-hmm. Це є властива жертва. А ми бачимо, що результат був зовсім інший. Результат був зовсім інший. Була злість, був гнів, і
І, власне, тому це говорить про те, що його серце вже на той час було зіпсуте гріхом. Воно вже на той час було зіпсуте гріхом. І він насправді не шукав Божого обличчя, так як шукав його Авель. Тому що Авель насправді не шукав Божого обличчя, і він був навчений, яким чином правильно принести жертву, і він зробив так, як він був навчений. Але Каїн шукав свого власного. Він шукав свого власного розуміння. І йому здавалося, що жертва від землі, з його стараннями, з його пролитим потом, з його трудом, вона